Володимир Борисович, ваша ініціатива щодо плану забезпечення законодавчих реформ є абсолютно правильною і своєчасною. Нагадаю, що у нас є коаліційна угода, програма діяльності Кабінету міністрів України, яка затверджена українським парламентом, президентська стратегія «Україна-2020» і цей акт, який буде затверджений українським парламентом, є чітка дорожня карта для вищого законодавчого органу країни про те, що до кінця каденції цього парламенту принаймні 500 актів законодавства треба прийняти. Тобто мова йде про прийняття 500 законів. Фахових законів, які спрямовані на реформування країни, фахових законів, які спрямовані на наближення України до Європейського Союзу. Що стосується змісту законів, то, звичайно, вони будуть напрацьовуватися в комітетах разом з урядом і переконаний, що спільний продукт буде прийматися парламентом. Але зараз хотів би розпочати з того, як приймаються закони і що необхідно для того, щоб ці закони приймалися. Необхідна, в першу чергу, єдність всієї коаліції. Нагадаю, що всього-навсього декілька місяців тому сформувалась перша в історії України конституційна коаліція Європейського вибору країни, яка налічує формально більше 300 народних депутатів України. І важливо, щоб ця коаліція була не формальна, а щоб ця коаліція була фактична. І коли окремі політичні сили в коаліції займають уже зараз роль і місце опозиції, то їм треба вийти з коаліції і заявити чесно на всю країну: нас не цікавить доля країни. Ми йшли під одними гаслами, але у зв'язку з тим, що почалася виборча кампанія до місцевих органів влади, нас цікавить популізм і рейтинги. І все, що ми обіцяли до виборів, не відповідає дійсності. Ми популісти, як і наші попередники. Ми брехуни, як і ті політичні сили, які були в попередніх парламентах. Ми не хочемо брати на себе відповідальність, а ми хочемо знайти тих, хто винні. І тут ми майстри розповідати, хто винний. Замість того, щоб сказати, що треба робити, і стати разом, і нести цю складну ношу, яка б вона не була важка. Саме тому зараз все лежить в площині політичної відповідальності перед країною за те, що ми обіцяли на виборах. А ми обіцяли важку працю, ми обіцяли складні реформи, ми обіцяли закласти фундамент для майбутнього України, ми обіцяли взяти на себе цю політичну відповідальність і заплатити своїми політичними рейтингами сьогодні, щоб завтра було зовсім інше. Щоб завтра країна була дійсно на одній шаблині з країнами-членами Європейського Союзу. Саме тому я і прошу і ініціативу, яку щойно сказав Володимир Борисович, підтримати по плану законодавчого забезпечення. А коаліції треба зібратися на серйозну і відверту розмову. Хто не хоче працювати в європейській коаліції? На вихід. Хто не бере на себе відповідальності? Заявіть про це. Ви вже, в принципі, заявили. А хто готовий перекласти відповідальність на уряд, я доповідаю і ще раз скажу. Я цю відповідальність взяв і далі буду її нести. І це не тільки тому, що у мене немає іншого виходу, а це тому, що немає іншого виходу України. Це те, що необхідно зробити сьогодні для держави. А потім історія всіх розсудить і дасть всім справедливі і чесні об'єктивні оцінки.